В Одесі планують провести реконструкцію стадіону «Спартак». Поки що місто лише замовило розробку проєкту, вартість якого 4 мільйони гривень. Вже навіть відомо, хто її робитиме. Проєктом реконструкції займатиметься компанія «Скайстрой». Про те, що місто та компанія укладають угоду, стало відомо 13 жовтня. За свій проєкт компанія «Скайстрой» отримує 3 мільйони 820 тисяч гривень. Зробити його повинні до квітня наступного року. Ось вартість самого стадіону – 250 мільйонів. Конкурс ідеї на реконструкцію «Спартака» не проводили. Як виглядатиме поле та трибуни після ремонту, поки що невідомо. У тих замовленні на проєктування вказано, що потрібно оновити футбольне поле, спортмайданчики, трибуни, приміщення під ними та зробити благоустрій території. А ось детальних архітектурних вимог немає. Вказано лише про дотримання вимог Міжнародної ради футбольних асоціацій. Коли безпосередньо розпочнеться реконструкція стадіону «Спартак», поки що невідомо. Ігор Ісаєнко, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».